да. Скажите, пожалуйста, а с какой целью вы вообще приехали на сессию Горсовета? Ну, по-перше, у нас, ви знаєте, що це і не пленарний тиждень. Вчора була позачергова сесія, на якій розглядався бюджет. І так як бюджет не було прийнято, то ми розділилися на робочі групи для того, щоб опрацювати як податковий кодекс, так і бюджет. Звичайно, для того, щоб опрацювати бюджет, треба взяти всі думки і підприємців. Ви знаєте, що новий податковий кодекс, запропонований Мінфіном, він сильно вдарить на підприємців. Ну і, звичайно, бюджет, який запропонувався, він урізає соціальні надходження. Тому я приїхала до свого рідного міста для того, щоб, по-перше, взяти участь у важливій сесії, тому що сьогодні планувалося як затвердження структури, але її перенесли, тому що депутати раніше не були ознайомлені зі структурою. І, по-друге, розглядалися питання змін до бюджету. Звичайно, хотілося поспілкуватися з новими депутатами, також почути пропозиції від представників органів місцевого самоврядування щодо формування державного бюджету країни, тобто які є пропозиції, які є бачення того, що не влаштовує, і подивитись на те, як працює нова міська рада. Тобто, чи є нові методи роботи, чи все відбувається прозоро. Звичайно, це як народному депутату, який родом з Чернігова, важливо знати. А як вам робота нового мера? Дивіться, я поки що аналізую роботу з тих новин, які я дивлюся в інтернеті. Я дуже вітаю рішення того, що зараз всі видатки, які навіть не підлягають тендерним процедурам, будуть відбуватися через систему ProZorro. Це, звичайно, прогресивний крок. Тобто тут лунала пропозиція одного депутата сьогодні, щоб створювати кожен раз робочі групи, коли та чи інша лікарня хоче закупити рулон шпалер чи там 25 квадратних метрів лінольову. Я вважаю, що завдяки цієї онлайн-системі ProZorro можна не створювати кожен раз робочі групи з лікарів, не відволікати їх від роботи, тому що кожен громадянин, мешканець міста Чернігова, може зайти на сайт, подивитися на всі видатки, і якщо когось чи цікавить, особливо депутата міської ради, можна конкретні видатки зробити депутатський запит і попросити постатейно розписати, куди, на що вони були потрачені і хто був виконавцем робіт. Це я вітаю рішення. По-друге, я вітаю рішення ту структуру, яку я бачила, ще рішення немає. Але я побачила укрупнення, тобто оптимізацію структур. Коли я працювала в міській раді, я бачила дублювання функцій. Тобто є різні, наприклад, комунальні підприємства або різні управління відділи, які фактично займаються однією самою ж роботою. Тому те укрупнення, наприклад, створення управління культури і туризму, це, звичайно, крок вперед. І поки що я хочу сказати, що змінюється міська рада, і це позитивна тенденція. Хотілося б, щоб зберігалася. Дякую, дякую дуже.